До початку засідання у міській раді біля входу в залу чергували представники поліції, адже раніше приватні перевізники заявили про свою готовність завітати на засідання. Однак тарифний мітинг не відбувся. Ніхто з підприємців під стіни муніципалітету так і не завітав. Перелік питань у порядку денному – від фінансових до земельних – депутати підтримали рішення про створення комунального підприємства «Агенція розвитку міста». Сюди залучатимуть молодих спеціалістів для роботи над інвестиційними проектами. На розвиток структури вже передбачено більше 2 мільйонів гривень. А для співфінансування закладів профтехосвіти міська рада має намір звернутися і до обласних колег. Щоб обласний бюджет долучився до фінансування ПТУ, тому що він дає 0 гривень поки що на фінансування ПТУ в місті Хмельницькому. І в липні проспілкуються. 4 нових автономних тролейбуси та збільшення тарифних розрядів педагогічним працівникам. Зокрема, і на ці потреби підуть кошти з міського бюджету. Дошкільні навчальні заклади, запевнив міський голова, ще й зазнають естетичного оновлення. 100% заміна вікон на енергозберігаючі в усіх дошкільних навчальних закладах. Звичайно, що ми розуміємо, що більшість вікон поміняли свого часу батьки за свої кошти, ну але залишились ті вікна, скажімо, які в коридорах, в підвалах, кухнях і так далі. Ми 100% міняємо ту суму, яку передбачили, міняємо в усьому дошкілі. Взялися у міській раді і за підтримку вітчизняного виробника. Рухомі об'єкти торгівлі, де місцеві підприємці можуть реалізовувати власні найменування продукції, мають пройти конкурс. Місцевий виробник, який дійсно здійснює торгівлю, продукцію власного виробництва, отримує право там продовжувати знаходитись без конкурсу. Всі інші йдуть на конкурс. Як уточнили в управлінні торгівлі, нових МАФів не буде. Тут облікують лише існуючі об'єкти. За умовами конкурсу місцевим виробникам розташування своєї продукції саме тільки в пересувних тимчасових спорудах. Нових створюватись не буде. Голосували депутати і за виділення грошової допомоги колишньому очільнику міста, почесному громадянину Хмельницького Івану Бухалу. Потребує кошти на лікування. Хвороба серйозна. Свою незгоду з таким рішенням озвучила фракція «Свободи» у міській раді. Чи дитина, яка помирає, її мати дивиться на неї, що вона сьогодні не має, продала квартиру, влізла в кредити, вона не має коштів. Міська рада виділяє 5 тисяч. Чому такій дитині? А Бухалу, якому я впевнена, що він заробив, слава Богу, собі за своє життя, і пенсію, мабуть, має людина. Він звернувся за 5 тисячами, йому виділила міська рада, і слава Богу. Після провального голосування депутати з другої спроби надали 50 тисяч гривень на лікування для Івана Бухала. А ще у стінах міськради підтримали програму розвитку велоспорту на 9 років. На будівництво доріжок для двоколісних з бюджету передбачили 80 мільйонів. Тетяна Москальчук, Юрій Сова. Новини телеканал «Ексклюзив».